Вони пережили довгі місяці полону і нарешті вдома. Вся країна раділа, коли 108 українських захисниць повернулись на батьківщину. І тепер вони знайшли в собі сили розповісти, як це було. Ну, 3 роки я мечтала об этом моменті. Мені казалось, я не знала, що буде. Коли відкрився борт самоліта, я почувствовала запах. Запах воздуха. Это я і дівчатам навіть сказала, говорю, ми в Україні. І це неймовірне відчуття, коли дійсно чуєш рідну мову, бачиш хлопців, які посміхаються, вітають, машуть рукою. Це реальне відчуття щастя. Серед 108 звільнених 37 жінок, евакуйованих з Азовсталі. А також є ті, кого незаконно затримали в ОРДЛО ще до Великої війни за проукраїнську позицію. Говорити про життя в полоні їм досі важко. Особливо про Оленівку, де умови утримання були нелюдськими. В 6-місних камерах там тримали до 30 жінок. Тому і ходити не було вже де. Той приліг, той сидить, той розмовляє. Оцей малорухливий взагалі спосіб дуже вплинув на стан здоров'я. Це все літо при тій температурі, при відсутності нормального провітрювання, доступу до свіжого повітря, це тяжко. Годували, як жартують тепер захисниці, дієтично. Суцільні каші, без солі чи цукру. Про білкові продукти могли лише мріяти, як і про питну воду. Води у нас не було питьової, нам її привозили з ставка, іноді попадались навіть мальки в ній. А коли в августі почала цвісти, то це було з привкусом тіни, звісно, вода. Та чи не найважче у тюремних стінах жити без доступу до інформації? На жінок морально тиснули, мовляв, на батьківщині про них забули і вони нікому не потрібні. Саме тяжеле це було незнання. Незнання того, що відбувається в Україні, наприклад. Де твій ребенок? Тому що узнала я об этом тільки спустя півгода почти. Зараз наші захисниці проходять реабілітацію. Їм надають медичну і психологічну допомогу після пережитого. В одній із тюремних заведень я потеряла около 8 кілограм. Опять-таки повторюсь, що в связи з нервною системою, звісно, неблагополучним питанням і отношенням нечеловеческим. Триматися в тюремних стінах допомагала підтримка одна одної і віра в те, що в Україні на них чекають і скоро повернуть додому. Пошепки один раз в камері. Ми всією камерою, 27 людей в 6-місній камері, ми заспівали гімн України. Це було неймовірне. Звільнені захисниці вже знають, чим займатимуться далі. Хтось спішить повернутися до побратимів, а хтось піде на волонтерський фронт. Вікторія ж не може дочекатися, коли побачиться з донькою Алісою. Рашисти розлучили їх після виходу з Азовсталі. Звісно, що дуже соскучилась і що дуже хоче побачити. Постоянно спрашивают, мама, когда ты приедешь? Говорю, очень скоро уже. Но надеюсь, в ближайшем будущем мы с ней встретимся. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими нагадують, процеси обміну мають відбуватися в тиші. Адже після появи інформації про людину в ЗМІ ціна обміну може зрости. І запевняють, настане час, коли всі полонені повернуться додому. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.